Так, ти брав участь в боях, операціях і звільненні міст? Та ні, я тут сиджу. Ніхуя. Привіт, мама. Привіт, мама. Заслав, все нормально, не треба цього серйозно. Все. Представся, будь ласка, брат. Звать Паша, позивний Смілий. До війни чим займався? Та на фірмі робив. ФОПом оформлений, грузчиком робив. Ну, блядь, біла церква все-таки. Типу, тут всі либо грузчики, либо на касі, либо охранники. Ну, мирне життя як? Своє мирне життя, то не сумую. На війні все-таки мені прикольно, там морально. Там адреналін, мабуть, якраз те, чого мені не вистачало в житті. От адреналін, да, от там прям чітко. На війні я себе чувствую живим. Не люблю, мабуть, боягузів. Якось воно так. Люблю я відважних і чесних. Воно, мабуть, зараз тут більше ціниться, ніж якась цикливість. Бо коли проявляється це на полі бою, це дуже хуйово. Коли людина, на яку ти розраховуєш, вона, блядь, просто тікає. А таких дуже багато, на жаль. Все, їбай, до побачення. П'ять ранку, до мене дзвонить кент, а я вже понімаю, що якийсь піздець наступив. Десь там біля церкви вже йобнуло раз ще два, десь там по гайкучі, куди воно уїбало. А я такий лежу, і до мене дзвонить кент Шева. В нього і позивний Шева, я на нього постійно Шева говорю. Це Богдан Шевченко, дуже гарна людина з Білої Церкви, якщо що. Він каже, ти там багато собою вещей не бери. Там зубна паста, трусики, носочки, типу, тебе 2-3 дня забаранять. Це, типу, вб'ють. Я такий, як це мене вб'ють? А так, типу, він зарані знав, що це все починається. Ну, все-таки деякі люди знали, що ця війна починається. Він мені говорив, зарані готовиться, але я хуй положив. Перші емоції. Мабуть, не то, що боявся, була якась незрозумілість в тому, що взагалі, що проїсходить. Так, да, якось ти боїшся не то, що війна почалася, ти боїшся того, що ти не знаєш, що буде далі. Я вийшов на вулицю, люди в паніці, там ті банкомати, бабки якісь знімають, ті на машині кудись виїжджають. Буквально час-два на вулиці хаос. Ну просто непонятно, що робиться. Уже ні. Якось, ну, блін, до війни звикнути не можна. Але в тебе в голові не страх, а в тебе в голові пустота, бо ти маєш тільки чути свого командира і робити те, що він тобі говорить. Служу ССО «Азов Київ». Сформована була в Києві, так сказати, першим добровольчим батальйоном, який взагалі тільки сформувався. Це так же само в Києві, 24 числа. Посада, командир відділення, обов'язки. Ну, командир відділення дає прикази при бойових задачах, так сказати. Ну, або там якісь, не знаю, треба піти на вилазку, там, двох людей туди, або там просто ставити людей на місця. Ну і все, в основному це тільки така задача. Ну і штурм. Перші 2-3 неділі мама думала, що я навіть не в ТРО, а що я десь в підвалах, коротше. Вона, типу, ти де? Та я в Києві, там, ну, тусуємося, нас там, коли сирени в підвалах ховають. Ну я не міг сказати мамці, бо тому що вона, коротше, і так через щур боялась, через це все. Брат дізнався, мабуть, на другу неділю, що я десь служу. А батько, мабуть, через 3 неділі. Коротше, самий перший брат узнав, він охуєв, потім батько охуєв, і вони разом, ми всі від мамки це все приховували, щоб вона до кінця не знала, де я служу. А узнала вона вже, бо хтось там розпіздівся. Для початку вона здивувалася, бо я завжди кричав, що я не піду в армію ніколи. Я гнидив армію, я зараз ще досі гнижу армію, бо там, де я, це добробат, це не армія. Армія – це сходить, там, честь віддавати, під носочок оце лазить. А в добробаті ти робиш те, що тобі треба. Та найтяжчого не знаю. Ну, типа ДШК. Це, ну, такий пулеметик не хуйовий, калібр 12,7. Ну, та, ну, з РПГ, типа, стріляв, ну, блядь, ну, то таке, типа, знаєш, пальцем в небо, типа, було. А так, в основному, Жевіка, типа, друг лупив, попали, кстати, охуєнно. Так їбаше, я ж охуєв, пацани. Гарно годину. Та ти що, це піздець, вони оттуда випадали просто. Азовці – це весь народ. Ну, ідуть в Азов тільки ті, в кого в голові ідея. От ідея нації, оцей символ, який є на шевронах, всюди, де він фігурує, так сказати. Це ідея нації, то, що в тебе в голові. Тобто не якісь гроші, не влада, а просто то, що треба народові. Народові що треба? Воля. Ну, всі хочуть жити в вільній країні. Я думаю, що Азов це показував і показує на ділі, і буде показувати далі. Україна, свята мати героїв, зійди до серця мене. Да. Пеленбурі і відчув Кавказьку. Ідеальна молитва. Ну, це, ну, з першого дня війни просто так воно і вийшло. Я пішов в Центурію, це через друга Богдана. Він просто в цій околодвіжухі був вже давно, а я, так сказати, новобранець, ну, умовно. І вийшло так, що він мене забрав до себе і через знайомого просто попав
не жалієте, що така двіжуха. Раніше у нас було КМБ 2-3 неділі. Це там тебе виносять і морально, і фізично. Зараз у нас в Києві іде відбір 2000 людей, там 2 дня. Тебе 2 дня будуть їбати вдолі впоперек, так жорстко, що ти просто будеш ахуєвати. І в основному це якості моральні, моральні, мабуть. Не то, що фізичні, якщо ти морально не видержиш, ти просто не потягнеш далі. Сама головна задача ССОшників – це, мабуть, штурм. Ті, які от прям участвують. Для мене ССОшники – це є боги війни. Я вже, мабуть, про це говорив. Артилерія, да, вони красавчики, вони роблять великими уронами, вони ніхуя собі, які тіпи, але стрілкотні і контактного бою у них немає. В основному це їбашать от іменно штурмовики. Вони все бачать. У них контактний бій там 5-10 метрів. Ну, ти просто підера бачиш отак за пару метрів від себе, і ти його хуяриш. Та да. Та, звісно, можна. Так азовці і є одна родина. У нас, ну, от реально, немає свого, немає чужого. У нас є все загальне. Так, ти брав участь в боях, операціях і звільненні міст? Та ні, я тут сижу. Ніхуя. Привіт, мама. Привіт, мама. Штурм населеного пункту, не буду говорити, яке. Він був удачний, але все одно я не буду про нього говорити, бо поки не можна. Бо підери, коротше, все-таки його забрали обратно, як оказується. Ну, коротше, це самий перший виїзд такий. Нам сказали, що там їде зараз повз одне село 12 танчиків, потім їдуть самольоти, вертольоти, вони там громлять, бомблять, а ви на зачистку заходите. Ми такі, ну, хорошо. В ітогі, що танчики не доїхали, 12 танчиків буквально за день просто полягло. В ітогі сказали йти, типа, штурмом. Ми теж не доїхали, бехи типу, роз'їбали, коротше, там хто по полях, хто куди, коротше, всі потікали. Якось нас докупи зібрали, всі відказалися йти. Але у нас був взводний хороший, Юрець, привіт. Ахуєнний тип, коротше, безстрашний воїн, бивший азовчик, реально, він сам согласився йти на цю операцію, а за собою потягнув нас. І вночі ми по посадці, поміж трупами, ми думали, що це підери лежать, але, як оказалось, то були наші трупи, які ще досі не забрали. По посадці ми, типу, піздували на цей штурм села. Блять, стрілкотні взагалі ніхуя там не було. Но сам факт, що вночі по посадці, поміж розтяжками, там їх було 3, ми їх не замітили, ми просто якось мимо них пройшли, я не знаю як. Потім дійшли до підерських СП-шок, їх там просто якось не оказалося. Ми там ДШК спиздили їхню. У них там бульбік стояв, коротше, ще не затухший. Вони ушли буквально за час од нас, блядь. Ми, коротше, залуталися, забрали їхні всі патрони, ДШК 3 людини на горб і попиздили, блядь, обратно. Це самий такий, от самий адреналін був, мабуть, тільки при цьому штурмі, бо я реально, я там не викупав, що буде. Комунікація хуйня. Пізда, яка хуйова. Це, мабуть, смерть уже не товариша, не побратима, а друга. Бо товариш – це просто та людина, з якою ти воюєш пліч-опліч. Там, не знаю, ти його можеш знати неділю, дві, три, там, не знаю, місяць, але ви просто спілкуєтесь отак під час якихось операцій, під час сніданку, тренувань. А друг – це вже та людина, до якої ти прив'язався. У нас була фантастична четвірка – це я, Блек, Саб, Мерчан. З початку війни, з першого дня ми чотирьох були разом, ми так домовилися, разом до кінця. Але під час передостаннього штурму Блека вбили. От це було найжахливіше, мабуть, що я бачив. Не просто смерть, а смерть друга. Це прям пиздец. Осталось троє, да? Привіт, пацани. Привіт, пацани. Їм була задача продержатися 82 дня. Ой, дві неділі. Вони продержались 82 дня, якщо не ошибаюсь. Їбать, та ніхуяся, це не 300 спартанців. Це, блядь, це військо, нахуй. Просто маленька групка людей зробила то, щоб не зробила, блядь, вся Україна, нахуй. Отвічаю, блядь. Ну, їбать вони рекси, воїни. От для мене це приклад того, наскільки треба любити волю і свою країну. От вони це прям піздець. Понятно, що це була загальна страта. Це показали то, що... Ну, блядь, показали, що вони їбані свині. І вони ще раз на цьому прикладі показали, що які, нахуй, полонені. Які, блядь, полонені, який обмін. Вони на це не розраховують і не розраховували ніколи. Тим більше денери, які типа наче наші збираються міняти, денери їм нахуй не треба, бо тому що по факту це українці. Нахуй їм забирати до себе українців. Мобіки – одиниці. Ми взяли в полон за всіх полоненів, я пам'ятаю, тільки двох русаків. І то один був літьоха якийсь, один капітан. Все. Ми типа зв'язувалися, щоб їх обміняти, блядь, піздець. Вони нахуй нікому не треба.
Та, звісно, буде. Та ми зараз мстимося по максимуму, але понятно, що ще немає чим. Ну як, ленд-ліз наче приходить якийсь, але він не доходить до нас в тих кількостях, яких нам треба. Нам дати чим їбашить, ми будемо їбашити. Нам просто показати, як ним користуватися. Таким людям я хочу сказати, що пацани, тренуйтесь, бо тому що ми закінчимося і от реально ви підете слідуще. Ну ми закінчуємося їбать як швидко, пацани. Я вже скільки своїх побратимів там, блядь, втратив за маленьку кількість часу, що я сам охуєваю із цього всього. Закінчимося ми, підете ви. Ну, елементарна допомога — це хоча б репост. Ну, от він реально буває, допомагає. От ти думаєш, що ти цим репостом там гроші не скинув, блядь, я ж гроші не скинув, чого я буду репостити, або там ще щось. Інформацію цю розповсюджувати. Це елементарна допомога і найпростіша. Якщо ти не можеш зробити більше, просто лежачи на дивану, ну, інформаційна допомога. Та понятно, що Україна переможе, а другого виходу в неї немає. Якщо ми здамося, нам пізда. Ну, особливо таким обмальованим. Ну, реально, нас захуярять першими, типа. Я не знаю, в полон здаватися точно не собираюсь, бо, блядь, ну, будуть вирізати цю всю хуйню, я не знаю, що ще. А для цього треба що? Мабуть, сила. Сила духа. Слава Україні! Героям слава. Спасибо, брат. Мені матюкатися не може, але це було просто охуєнно. Красава, спасибо тобі, брат. Спасибо. Та нема за що. Спасибо. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, підтримуйте нашу армію. Слава ЗСУ, слава великій Україні!